Тільки драну, я думаю, це безпалити. Ні, та вона до цілого. Да, не кошка, так ви вже поживаєте. Ой, наоборот, не ми так кошка. Ні, не кошка, так ви наб'єте. Ти не сумніваєшся, так? Я? Ні. Запахалось. Ну, под вечер разбить, разбить, все силы из него выжмем. О, зато спит ночью хорошо. Так, все обвыклось, уж всех знает. Вот так вот.